Напередодні Дня захисників і захисниць України у Кропивницькому відбулися юнацькі військово-патріотичні змагання. Участь у них взяли півсотні школярів та вихованців армійських гуртків. Підлітки змагалися у стрільбі з пневматичної зброї, вправах на витривалість, а також демонстрували навички з надання екстреної меддопомоги. Чия команда здобула перемогу, розкаже Володимир Іванченко. Анастасія – вихованка військового гуртка «Цитадель». Сьогодні дівчина біжить свій перший у житті марафон. За регламентом кілометр дистанції учасники повинні здолати менш ніж за 4 хвилини. Аби підійти до змагань в оптимальних кондиціях, Настя багато працювала над фізпідготовкою. Тож на біговій доріжці з хлопцями конкурує на рівних. І зрештою фінішує в трійці призерів. Якщо без підготовки бігати, то це дуже важко. Але із-за того, що ми тренувалися, перед цим ще бігали, займалися, то трохи легше, легше бігати. Тим часом у тирі лунають постріли з пневматичного автомата. Думаю, десь у вісімку я влучив. Михайло у стрільбі показав снайперську точність. За 3 спроби в яблучко парубок поцілив двічі. До абсолютного рекорду змагань забракло лише 1 бала. Втім, перевершити результат хлопця жоден із суперників не зміг. Секрет закладається в тому, щоб затримати дихання перед пострілом, адже це збереже координацію твоїх рухів і допоможе влучити в бажану ціль. А це вже Сашко допомагає транспортувати пораненого товариша з імпровізованого поля бою. За легендою, ворожа куля влучила побратимові в руку. Спочатку треба накласти жгут і треба знайти укриття. Після цього треба намотати бинт. Він справився за 15 секунд. Це норма? Це максимум. 20 максимум. А якщо пізніше? Пізніше це людина витікає кров'ю повністю. Це вже просто не отримується бал. Військово-патріотичні змагання в Кропивницькому проводять 7-ме. Цьогоріч за місця на п'єдесталі ведуть боротьбу 10 команд з різних навчальних закладів. Це змагання, щоб сконсолідувати молодь, визначити якості підготовки серед навчальних закладів і клубів. І, в принципі, визначитись кращих, які в цьому році можуть прийняти участь у захиснику Кіровоградщини. Тріумфували в змаганнях учні навчально-виховного комплексу номер 26. Переможців організатори нагородили почесними кубками та медалями. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».